сьогодні насправді готове відкрити свої двері для киян. Але ми маємо зважати на рішення уряду раз і на епідемічну ситуацію два. Якщо ми будемо знову ж таки з вами мати 60, 70, 80 людей щодня, які захворіли, ну сказати, що метро не буде псувати цю статистику, для мене досить важко. Ясно, немає дати. І по ремонтам доріг. Уже така акція проходить, ну даруйте за слово акція, проходить у всіх регіонах. Що в Києві? Вже всі залатали? Ну, насправді не всі залатали, латають, працюють. Є постійна інформація стосовно закінчення ремонтних робіт і нових обмежень на дорожній мережі. Ця робота проходить постійно. Єдине, що можу сказати, от як людина, яка виїжджає в місто, що, наприклад, вже два дні я спостерігаю, чи реально корки на дорогах. Тобто я тут десь з вами погоджуюсь, що люди вже втомилися від карантину, вони починають більше їздити. Володимире, а гроші все-таки, ясно, а гроші все-таки де взяли так швидко? Не було, гуцали по ямах, а тепер і гроші знайшлись. Буквально два слова. А чому насправді не було? В бюджеті ці кошти були, відповідно, було планове фінансування стосовно ремонту вулично-дорожної мережі, там, де змогли наблизити фінансування по автодору, там наблизили фінансування, наприклад, з осені. Є час, є можливість, звичайно, це робиться. Тут питання по великим інфраструктурним проектам, тут, звичайно, будуть проблеми, тому що мінус 1,5 мільярда з бюджету Києва, ми маємо розуміти, що будемо перерозподіляти швидше за все з капітальних видатків на поточні усі все. Почули вас. Зрозуміло. Дуже дякуємо. Насправді, що витримали вал питань від нас. Володимир Бондаренко, радник Київського міського голови, був з нами на зв'язку. Питань залишається ще більше. На жаль, етер наш не гумовий. А от з приводу того, що згадували мультфільм, от не можу. Просто цитата така влучна від раджистої золотої антилопи. Якщо ти не дивилася, я просто процитую. Та, на жаль, мої гроші, вони кращі моїх людей. Адже гроші в мене справжні. От люди в мене фальшиві. Так треба не забувати, що навіть якщо буде дуже багато грошей, а не буде людей, не буде куди витрачати або де заробляти ці гроші. Ну, така в нас реальність. Правда життя. Так, а ми ж рухаємось далі. Ще інформацію додамо з цифрових фактів. 4 мільйони гривень замість 14. Саме стільки отримає місто Дрогобич на Львівщині для розвитку. Через зменшення фінансування під загрозою опинилося будівництво центру надання публічних послуг, яке триває вже 4 роки. У мерії Дрогобича кажуть, що центр мав би стати першим в Україні, де одразу можна отримати всі необхідні соціальні послуги. Наприклад, сплатити за комірне чи оформити паспорт. Андрій Ковч, депутат Львівської обласної ради, вважає, що влада просто не розуміє потреб місцевих громад. Такі речі, які зараз робить держава по відношенню до органів місцевого самоврядування, декларуючи, що проходить процедура децентралізації, і на місцях органи повинні отримувати належні суми коштів, хоча навпаки цього не отримується, відповідно, таким самим чином і знищується місцеве самоврядування і нівелюється як така система і програма децентралізації. Як на мене, велика проблема в тому, що влада відірвана від розуміння потреб громади, від розуміння того, що громадам потрібно. Мінус 2,6 мільярда гривень, 2, я маю на увазі, мільярда 600 мільйонів гривень. На таку суму зменшиться фінансування Державного фонду регіонального розвитку згідно з ухваленими змінами до бюджету, повідомив офіційний сайт Мінрегіону. Раніше на розвиток передбачали 7,5 мільярдів. Водночас міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов заявив, що попри скорочення, фонд зможе підтримувати будівництво на проєктах, що мають соціальне значення та збереже робочі місця. Також міністр запевнив, що триватимуть роботи в межах програми «Велике будівництво». Тим часом на Рівненщині фінансування великого будівництва скоротило на 28% до 189 мільйонів гривень через переспрямування грошей на боротьбу з коронавірусом, повідомляє місцева ОДА. А в Новій Каховці на Херсонщині заморозили будівництво Центру олімпійських видів спорту H2O та ще низки об'єктів соціальної інфраструктури. Крім того, суттєве скорочення відбулося і для програми «Спроможна школа для кращих результатів». Кожна область отримує по 20 мільйонів. І ми вітаємо в нашому ефірі голову Комітету економістів України Андрія Новака. Андрію, вітаємо. Доброго дня, колего.
раді вас бачити. Вітаю. Тож будемо зараз, да, будемо зараз на складні теми, спробуємо простою мовою говорити. Да, давайте спробуємо зрозуміти, що у нас відбувається з децентралізацією і як вплине на розвиток регіонів зменшення фінансування Державного фонду регіонального розвитку. Наскільки це суттєво може вдарити, враховуючи те, що основну масу грошей зараз перерозподіляють навіть не на будівництво якихось інфраструктурних проєктів, а на боротьбу з коронавірусом, на зарплати медикам і на мінімальну якусь підтримку штанів для малого середнього бізнесу там, де це можливо. Ну, давайте почнемо з тих змін до бюджету, які уряд нещодавно прийняв, Верховна Рада проголосувала. За попередніми розрахунками, доходна частина бюджету станом на сьогодні буде не виконана приблизно на 150 мільярдів гривень. І офіційно змінами до бюджету збільшений дефіцит бюджету з 100 мільярдів гривень майже до 300 мільярдів гривень. Тобто фактично у три рази збільшений дефіцит бюджету. Питання, звідки він буде покриватись? Ну, на сьогодні є тільки одне джерело – це борг. Збільшення державного боргу, зовнішнього і внутрішнього. Інших джерел покриття цього дефіциту на сьогодні просто не існує. Тепер питання по децентралізації. Як у нас відбувається децентралізація поки що станом на сьогодні? Фактично відбулась тільки децентралізація повноважень, але не відбулось головного – децентралізації фінансів, а саме податків. Як і раніше, бюджет 2020 року, як і попередні всі бюджети, 80% всіх доходів бюджету йде напряму у центральний бюджет країни, яким розпоряджається Кабмін. І тільки 20% доходів, тобто податків, зборів, залишається всім місцевим бюджетам разом взятим. Тобто всім обласним, міським, районним, селищним, сільським бюджетам 20% доходів, а 80% надходить до центрального бюджету країни, звідки потім через дотації, субвенції, тобто міжбюджетні трансферти, кошти надходять до місцевих бюджетів. Тобто на сьогодні не відбулось в Україні децентралізації фінансів, а це головне. Саме тому ви бачите, що місцеві органи влади, представники місцевих органів влади вже кричуть від того, що в них немає фінансових ресурсів. Вони тільки чекають оцих дотацій і субвенцій з державного бюджету, з центрального. Тому я вважаю, що щоб відбулася справжня децентралізація, треба зробити децентралізацію податків. Як це зробити? Ну, я пропоную завжди два механізми. У нас є чотири дуже крупних податки, які дають майже всі податкові надходження. Це ПДВ, податок на прибуток підприємств, податок з доходів фізичних осіб і єдиний соціальний внесок. Тому перший варіант, або ми направляємо з цих чотирьох податків по двох податків доходів тільки до центральних бюджетів, до центрального бюджету, а по двох залишаємо повністю місцевим бюджетом. І інший варіант, другий метод. Всі, без винятку, податки 50% залишаємо по місце знаходженню платника податків фізичної чи юридичної особи в місцевий бюджет, а 50% йде до центрального бюджету. Крім, звичайно, мито. Державне мито, вивізне мито повинно повністю йти в центральний бюджет, тому що мито – це економічна територія всієї країни, а не міста, там, району чи області. Тому мита йдуть центральний бюджет 100%, а от всі інші податки, збори, акцизи 50 на 50. 50 залишається місцевому бюджету по місцю знаходження платника податку, а 50 йде в центральний бюджет. От тільки таким чином можна зробити справжню децентралізацію. І тоді місцеві бюджети будуть мати власний податковий, ну, доходний ресурс власних бюджетів і не будуть потребувати оцих подачок у вигляді субвенції, дотацій з центрального бюджету. Тоді, дивіться, пані Андрій, секундочку, по поточній ситуації просто в мене два уточнюючих питання. Враховуючи те, що ви зараз дійсно таку, ну, кричущу річ сказали, що повноважень додали, а фінансування і можливість заробляти в регіонах не додали, більш того, всього-навсього 20% йдуть на всю Україну. Із цих 20% регіони виділяють кожен на місцях для того, щоб боротися з коронавірусом і підтримувати бізнес. Тобто це взагалі виходити в нуль, я так розумію. Чи не використовує зараз тоді за цих умов центральна влада ці субвенції як політичний інструмент?
перепрошую, що таке питання, але воно просто якось так логічно виникає в мене. Ви абсолютно правильно поставили питання, тому що от якраз таке гіперцентралізоване бюджетування, воно всі роки і в попередні роки давало можливість тому, хто знаходиться у центральній владі і розпоряджається центральним бюджетом, дійсно з політичних мотивів розподіляти в ручному режимі оці дотації, субвенції з центрального бюджету. Тобто, якщо мер лояльний до своєї політичної сили, яка займає центральну владу, йому більше дають, так, на його місто дотації, субвенції. Якщо не лояльний, менше дають. І так само по областях, по районах і так далі. Тобто, це дійсно інструмент ручного бюджетного управління за політичними мотивами. Тобто належний до своєї сили або лояльний, йому більше. Неналежний або опозиційний, йому дають дотації, субвенції з центрального бюджету менше. Дійсно, такий механізм завжди використовувався, і я не виключаю, що буде використовуватись і зараз. Але маємо по плану в жовтні місцеві вибори по всій країні. По всій країні. Так. Я сподіваюся, що вони відбудуться. Ну, в разі, якщо епідемія якимось неймовірним чином у нас буде дуже активна, то тоді, можливо, будуть їх переносити там на місяць, на два чи на три. Але в будь-якому випадку місцеві вибори відбудуться, і ми будемо обирати місцеву владу по всій країні, в тому числі в тих ОТГ, в яких вже відбулись вибори. Це були вибори тимчасові, а зараз у жовтні ми навіть у цих новостворених ОТГ також все одно будемо проводити вибори. Тобто ми будемо обирати місцеву владу по всій країні. І ми розуміємо, що зараз, наприклад, якщо говорити про політичну ситуацію, безумовно, діюча провідна політична сила «Слуга народу» вже має далеко не той рейтинг, з яким вони зайшли на парламентських виборах. І ми розуміємо, що в переважній більшості місцевих радах «Слуга народу» не буде мати не тільки монобільшості, а взагалі набере невеликі відсотки на сьогодні. І в нас буде ситуація, що центральна влада належить одній політичній силі, а місцева влада по країні буде належати не цій політичній силі. Так, можливо, це і є таке природнє врівноваження, якого немає зараз рахунок того, що у нас навіть немає закону про опозицію і можливості представницької діяльності і функції інших політичних сил. Можливо, це так природній відбір відбудеться в Україні от таким чином. Ну, добре, давайте не про вибори зараз. Ви абсолютно правильно сказали. Та це дуже добре буде, насправді, для розвитку політичного, для демократії, як ми говоримо, що буде баланс політичних сил. Я просто на продовження, я сказала дві тези хотіла, перше про політичний інструмент і друге з цього приводу. Ви сказали, що все ж таки повноважень додалося місцевим очільникам і місцевій еліті, то мені хочеться зрозуміти, наскільки вони вправі зараз використовувати ці повноваження на прикладі Черкас. От мер Черкас зараз увійшов в клінч із МВС, із центральною владою, із Кабміном, тому що він сказав, що я буду вирішувати, що мені відкривати на території мого міста, враховуючи те, що у нас немає ні надзвичайного стану, ні воєнного стану. І я розумію, що тут ідуть певні маніпуляції, тобто я готовий навіть до якихось там відкриття справ кримінальних і такого іншого. Тож, чи є повноваження зараз на місцях законні у місцевої еліти для того, щоб виборювати свої політичні і фінансові права? Ну, бачите, в принципі, оці заборони, які в нас введені в зв'язку з карантином, вони по великому рахунку, з суто юридичної точки зору, вони не конституційні. Тобто, коли в країні не оголошений надзвичайний стан, тільки за оголошення надзвичайного стану передбачається конституцією ці обмеження по пересуванню громадянина, по виходу-невиходу просто з приміщення, по закриттю, не закриттю закладів будь-яких, в тому числі торгівельних. Тобто ці всі обмеження і заборони передбачені виключно при оголошенні надзвичайного стану. Тобто коли немає надзвичайного стану, то все це по великому рахунку неконституційно. І не дивно, що от окремі представники місцевої влади, вони вже прийняли рішення відкрити практично все. Так? Тому і я не уявляю правового механізму, як можна це заборонити. Пане Андрію, у нас тут є, я перепрошую, секундочку, у нас тут якраз дозвонився глядач, давайте послухаємо його запитання. Добрий день, я про справедливість хотів би зауважити.
Ось діло в тому, що жалуються на супермаркети, на великий бізнес, це середній. А як цей середній бізнес раніше відносився до стихійних ринків? Він дуже зауважував, йшов їм на зустрічі, на допомогу. Це раз. А тепер, бачите, зараз почали вони тут обіжатися, як їх прикрили. І друге, що я хотів про місцевих голов сказати. Замість того, щоб демонструвати, що це здраві рішення, як розподілити рівномірно там по своїх городах поставку продуктів, прочее, вони вперлися в ці ринки тривати. І якось нічого розумного не чути, а тільки вони своїми рейтингами бризкаються, як пацани-підростки. Може, хоч трошки треба серйозніше. А у вас є пропозиція? Як ви бачите ситуацію? Що треба робити зараз? Відкривати, закривати, продовжити карантин? Так. Середній бізнес жалується на супермаркети. Туди їхню продукцію цих не пускають. Хай вони соберуть. Є такі магазини по всьому розкидані, там тут мілкі. Підготовлять їх і туди б місцеві поставку продуктів, щоб рівномірно розподілити по всім населеним пункту, а не один ринок відкрити, щоб туди табуном всі побігли. Ну що це таке, ребят? І взагалі, оце мичання, блеяння вже якось трудно назвати гомосапінцями. Почули вам, дякую за ваші поради. Пане Андрію, можна ще вам таке запитання на останок? Знаєте, от всі вже заговорилися і про цей карантин упродовж кількох тижнів, аж затягнувся він занадто. Скажіть, будь ласка, чого зараз поясніть просто українцям, в тому числі, мабуть, і підприємцям, і всім українцям, чого варто чекати? Які фактично наслідки виходу будуть? Чи будуть якісь похитування валюти? Чи буде якесь здорожчання товарів, які будуть доставлятися з-за кордону? Але ми ж знаємо, поставок не було і нам можна чекати, тобто не можна, фактично буде наростання цін за новими поставками. Фактично, яка ситуація? Ми входимо в таку турбулентну кризу? Чи все буде триматись відносно на плаву? От чисто так, от просто доступно для наших глядачів, які зараз, затаївши подих, не знають, куди витратити гроші, чи вкладати в якісь свої справи, хто хоче відкривати, чи йти далі на державну роботу за 10 тисяч гривень і далі ще посидіти якийсь рік очікувати, чи хтось хоче квартиру купувати. Ну, такі, давайте порадимо нашим глядачам, як бути і куди фактично вкладати кошти зараз вигідно. Чи ну, навпаки треба притримати? Так. Ну, по-перше, Україна в будь-якому випадку буде на плаву, як ви кажете. Тобто ми не підемо на дно, тому що Україна має можливість користуватись зовнішньою підтримкою. Наприклад, на відміну від Росії, яка знаходиться під санкціями і під дуже важким економічним ударом, пов'язаним з різким падінням світових цін на нафту. У нас зовсім інша ситуація. Для нас, наприклад, падіння цін на нафту – це є добре, тому що ми покупці. І чим дешевша, нижча ціна, тим для нас краще, на відміну від Росії. Плюс ми користуємося зовнішньою підтримкою з багатьох джерел. Я сподіваюся, на 99% я впевнений, що Україна підпише нову програму з МВФ. Вона швидше за все буде збільшена. Замість первинних 5,5 мільярдів, про які йшлося, можемо розраховувати навіть до 8 мільярдів доларів. А за цими грошима МВФ підуть гроші з інших наших партнерів, від Європейського Союзу, Світового банку і урядів багатьох країн. Ми бачимо, що нам вже надана допомога безпосередньо на боротьбу з коронавірусом з трьох джерел. ООН виділило 80 мільйонів доларів для України на медичні цілі. Європейський Союз виділив 65 мільйонів євро. І зараз біля 120 мільйонів доларів ми отримуємо також від МВФ суто на медичні. А давайте конкретніше, на що будуть використані ці кошти по факту? Ми ж розуміємо, що ці кошти на конкретні потреби йдуть. І враховуючи те, що місцеві бюджети будуть виснажені, а за центральні бюджети, на центральні поповнення нашого бюджету, треба буде віддавати ці борги з відсотками. Ну, звичайно, всі борги треба буде віддавати. Так, просто мені цікаво, на що ці гроші, їм кажемо, це порятунок для України. А для місцев, де, ну, для регіонів, там, ну як? Ви ж сказали, 20% і все, і гуляйте як можете. Так.
От якраз через таку гіперцентралізовану бюджетну систему фактично кошти, наприклад, які призначені саме на боротьбу з коронавірусом, будуть централізовано розподілятись через Міністерство охорони здоров'я. Тобто я так розумію, що от навіть тих 65 мільярдів гривень, які передбачені в змінах до бюджету, гроші, які призначені саме на боротьбу з коронавірусом, будуть, ну, повинні так логічно розподілятися через систему Міністерства охорони здоров'я безпосередньо лікувальним закладам, тобто поліклінікам, лікарням і швидким допомогам на місцях. І іншого механізму на сьогодні немає. Тепер з приводу іншої допомоги, ну, давайте все-таки будемо оптимістами, і в разі підписання нової програми з МВФ підуть транші МВФ, Європейського Союзу і від урядів багатьох країн, що дасть можливість, наприклад, так як ви запитували, тримати все-таки під контролем курс гривні. І це дасть можливість компенсувати ті валютні надходження, які зменшуються від наших заробітчан з об'єктивних причин. От якраз кошти МВФ, ЄС і урядів багатьох країн, а це так, все валюта, і компенсують нам ці валютні надходження, і валютний баланс буде більш-менш позитивний, і курс гривні можна буде контролювати. Зрозуміло. Гроші побіжуть не тільки за пацієнтами, а ще й за здоровими, і за всіми українцями, якщо їм нам нададуть. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, Альона Гула і Ксенія Смірнова, дякую вам дуже за вашу увагу, і залишайтесь четвертим, буде багато цікавого, ми стежимо за всіми інформаційними приводами, які з'являються в нашому просторі сьогодні. Гарного дня. Продукт з управління вуличним промисловим освітленням. Простий, надійний в експлуатації. Як там проходитиме бездротовий сигнал, ніхто не знає. Дротове передавання сигналу – це геть інше. Це надійно. А надійність – це безпека. Ти яскрава. Вільна обирати та вирішувати. Ти знаєш, що овсянушка допомагає керувати миттєвостями. З нею, крім смаку та користі, маєш найцінніше. Овсянушка – час для себе. На годину.